Всім привіт! З вами мама і Ірина! І сьогодні в нас новий день, нова гра, і ми отримаємо сюрприз від Тома і друзів. Привіт-привіт! І з нами ще хтось один маленький хлопчик. Ану, скажи. Маця! Маця! Так, давайте. Опа, у нас нова фотографія, і ми її забираємо. Клас. Ой, яка погода. Усі хочуть їсти. Зараз. Їм треба дати їсти. Спочатку поїдемо на покупки. Поїхали, де наш рожевий автобус. Вибираємо, де ми будемо купувати. Давай під мене піаніно. Давай. Фортепіано. Так, подарунки відкривайте сумочку. Ось мама, банан. І банан. Ще, ще. О, ще і гроші. Угу, відкривайте ще сумочку. Карточка. О, ще одна карточка. Круто. Так, відкриваємо наші карточки. Що там у нас? Можливо, ми вже сьогодні заповнимо наш альбом? Яка Анджела файна. Да, вона як Мерлін Монро. Так, ще карточки. Відкривайте. О, Джинджер робиться блісти блінчик. От так. І ще одна. У нас так багато карточок. Відкриваємо. Що там? О, там як Джей. Давайте переглянемо наш альбом. Чи може там заповнимо? Ні, нема нічого поки що. Поки що нічого, все нормально. Так, виходимо. Виходимо всі. О, Томик хоче їсти. Давайте ми його покормимо. І Анджела хоче їсти. Що ми дамо Томику і Анджелі, Яриночко? Банан. Банан. Йому не сподобається. Да, йому сподобався банан. А Анджела що хоче? От, давай я ожив Анджелі. Так, я думаю, то, вони ще не наїлися. Там рибулочку. І Анджелі ожив ще. Я думаю, Томі ще голодний. Давайте купимо якоїсь їди. Великі. О, давай одну суші, яблучко, перчик. Може піцу? Ні. А морозини? У нас немає, закінчилися наші монетки. І в мене все, давай, все, дай ого. Піцу Томикові. О, він наївся, хватить. Він от хоче робити блінчики. Млинці. Млинці. Анджела хоче ще їсти, вона хоче суші, може? І хватить, хватить, хватить. Думаю, вона наїлася. Ану, виходимо. О, так. Так, вона наїлася. Зараз вона йде досліджувати. На її мікроскопі. Хто це такий грязний? Це Хен. Давайте ми його покупаємо. Лікуємо. Давайте. Я вилікувала. Ага, Бека здорова. Виходимо. Треба ще Бена. Лікуємо. Все здорові, все прекрасно. Виходимо. Бен хоче гратися з її його медведиком. Грайся звати. Так, хто в нас ще залишився? Зараз ми туди повернемося, Іриночка. Бека хоче гратися в пісочку. О, давай з ним повернемо. У пісок? Ну, давай. Ой, дивись. Іринко, куди маєте жучок? У норку свою. Так, давай, Матвійко, ти одного жучка поведи. Так, я тримаю, а ти веди. О, не туди, неправильно. Яринка виграла. І знову виграла. А-а-а. Матвій, давай попробуй зараз ти. Можливо, цього разу тобі вдасться. Є, мабуть, є. Ну, знову не туди, Матвій. Ти щось з траєкторією погано дружиш. Ага, що ти наробив? Так, давай, Яриночко, ти зроби. Ну як, получилося? Получилося. Так тепер я. Ну давай, давай. Ой. Куди ти? Зараз б'ються.
твій? Що ти витворяєш? Ми ніяк не можемо пройти перший рівень. Що це таке? Все, і грає Яринка. О, правильно, Іриночка, ти молодець. Давай 5. Матвій, не туди, не туди. Ура, я виграла! Молодець. Давай ще один рівень. Тепер дивіться, м'яч. Хай Матвій попробує. Може, з цього разу йому вдасться? О, вдалося. Так, ще один раз. Правильно, Матвій. Ти, мабуть, вже навчився. Вже трошки краще граєш. Так, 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 так. Хай вони не зб'ються, акуратно. Ти знаєш, якщо вони зб'ються, вони ти програєш. О, правильно. Ми пограємо. Все, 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 все. Давай, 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 давай. Все, все, все. Все. Виграли. Виходьмо з цієї гри, бо в нас немає часу. Так. Розбираємо наші білетики. Ми 150 білетиків. Ух ти, поїхали автобусом. Ну, тепер вибираю я, куди ми йдемо, так? Да? Я. Подвину ми йдемо. На кухню, я хочу кухню. О, відкривайте сумки. Вау, які сюрпризи класні. Ще сумочка. Нормально. О, ще і гроші. Круто. Угу. Карточка. Ще карточка. Відкриваємо наші карточки. Так, ще відкриваємо. Угу. Правильно, що там у нас? О, який том. О, том. Можливо, його треба покласти в альбом? Давай. О, так, правильно. Ух ти, ти, давай. О, є. Том. Майже заповнений а там, альбом. А біжить. Вони там граються. Ну, доганяти. Так. Ану, виходимо. Так, пісочок, ми трошки пограли. Там десь Бен грається з медведиком. Давай ми його покупаємо. Хай Яриночка зараз спробить своє діло. Мило. Покупай його. Так, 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 так. Правильно. Включай душ. Ага, до какашки. Хватить. Треба душом. А тепер фен. Сухий, клас. Ми все зробили, виходимо. Ура, білетки! Ура, білетки! Ура! Виходимо. Так, хто тут у нас ще грає? Грає, грає. Мабуть, Том. Том не можна грати. Так, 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 так. Ой. Кенк хоче збирати ожину, правда? Збери на призи. Ой, хвиленький був. Не виходить щось. А, може він тут хоче сюди садити щось. Так, а наш Джинджер хворий, треба його лікувати. Ні, чому ти купила? Це монетки віддала наші. Треба було вибирати ліки, які в нас є в наявності. Хватить, він уже здоровий. Все, виходимо. О, він хоче гратися у баскетбол. Баскетбол. О, давай з ним пограємо. Ну, давай, заходім. Ну, я попадаю. А. Тепер я. А. Я попала. Можна, можна. Давай, Матвій кидає. Все, ти не попав. Давай, Яринка. По черзі кожен грає. Так, кидай, Ірина. О, майже. Ох. Ну, так, я тримаю, а ви граєте. А, не туди. Да, візьму більше кольцо. А, я попала. А вже є. Ну, давай. Кидай. Ага, нема монеток. Хотіла ти велике колечко, звісно, не вийде. Давай, кидай. Мама виграла! Мама чемпіон! Все, виходимо, бо вже закінчується час. Так. Так, де наші друзі? Ой, Анджела. Далі, чекай. Усі наші друзі зайняті. Знаєте що? Давайте на сьогодні закінчимо, бо поки вони допрацюють свою роботу, це пройде багато часу, а на сьогодні ми трошки відпочиваємо. Все, пока, друзі! Пока.
Скажи пока, підписуйте на наш канал. Підписуйся на наш канал. Правильно, все, бувайте, друзі.